У ніч на 10 листопада в районі селища Чорноморське в окупованому Криму в Чорному морі сталися дві важливі події. Зокрема, було уражено два швидкісних десантних катерів російського проєкту 11770. Одночасно в самому селищі Чорноморське, ймовірно, стався удар по російській казармі. Представник головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов повідомив про це. Підтверджуючи, що подію організувало головне управління розвідки України. Цю інформацію підтвердили також джерела у Суспільному та в телеграм-каналі Кромський Ветер. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна.